Привіт! Нещодавно я вам розповідав, як легко можна завірити підпис, знаходячись у Чехії. Іншим, доволі схожим питанням є завірення копії документів, так звана відімація. Такі завірені копії для більшості випадків мають силу оригіналів, чи то в Чехії, чи то в Україні. Завірені копії документів вам будуть потрібні, якщо треба надати якісь документи до урядових установ, а оригінали ви бажаєте залишити у себе, особливо у випадку, якщо ви відсилаєте документи поштою. Це можуть бути випадки нострифікації, диплому, шлюб, візові питання та питання громадянства тощо. Вирішується це питання подібно до завірення підпису, а саме, якщо документ виконаний на чеській мові, то потрібно зробити копію документу, а потім завірити його в одному з наступних місць – обласних органах влади, в органах муніципальної влади, в органах окружної влади, у торговельно-промисловій палаті Чеської Республіки, а також у центрі обслуговування чекпоінт, у нотаріуса чи адвоката. За цю дію наразі потрібно сплатити 30 крон. Якщо вам цей документ буде потрібний в Україні, необхідно перекласти його у судового перекладача. Як його знайти, я вже розповідав у одному зі своїх відео. Якщо документ виконаний на українській мові, то для завірення копії документа можна скористатися однією з наступних можливостей. Це у нотаріуса чи адвоката зі знанням чеської чи російської мови, у консульстві України за $10 США, перекласти у судового перекладача та завірити копію перекладу як чеський документ. Це не завжди, до речі, вдається. Додам ще інший можливий випадок. Документ, засвідчений у Чехії, буде використовуватись в іншій країні, ніж Чехія чи Україна. У цьому випадку потрібно перевірити, чи має ця країна двохсторонній договір з Чехією. Дивіться посилку унизу. Якщо країна має двосторонній договір з Чехією, то підхід такий самий, як з Україною. У іншому випадку необхідно виконати апостиль у Міністерстві юстиції Чехії. Також не можна складати завірені описи документів, які не можуть бути замінені їх копіями, зокрема посвідчення особи, військового квитка, паспорта чи іншого посвідчення особи, вексель, чека чи іншого цінного паперу, банківської книжки, геометричного плану, обрисів і технічних креслень. Крім того, неможливо завірити копії документів, які не повністю збігаються з оригіналом, тобто в яких щось змінено, закреслено чи додано. Однак можна завірити документи, які є складені і іноземною мовою, але в той же час не є документами, зазначеними у попередньому пункті. Також є можливість завірити копії копій документів. Виготовлення копій найкраще довірити працівникам нотаріуса, які зроблять копії на власному копіювальному обладнанні, тим самим уникнувши тривалої перевірки документів на повну відповідність оригіналу. Якщо копія буде використовуватись за кордоном, пункт про перевірку повинен бути підписаний нотаріусом або його постійним представником. Завжди повідомляйте співробітників нотаріуса про те, що ви будете пред'являти документ за кордоном. Якщо це відео було для вас корисним та чимось сподобалося, ставте лайк, діліться ним, та було б непогано підписатися на канал. А також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!